Обмежено придатних більше не буде. Верховна Рада вирішила позбавити військово-лікарські комісії права надавати висновки з цим результатом. Такі зміни передбачені у законопроєкті 10313, який депутати підтримали у другому читанні. Тож тепер лікарі будуть змушені визнавати військовозобов'язаних повністю придатними або непридатними до військової служби. Чим обумовлене таке рішення народних обранців і що тепер буде з обмежено придатними? Про це буду розпитувати Олександра Федієнко, народного депутата, члена Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре. Я тут. Я бачу. Я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава, вибачаюсь, але бачите, отак от. В Русі. Ви в Русі, так. Да, ну. Перш за все, що хочу поточнити. Цей законопроект, він стосується абсолютно всіх військовозобов'язаних, навіть тих, які зараз цивільні, чи це більше стосується військовослужбовців, які вже на службі? Цей законопроект стосується всіх військовозобов'язаних. Текст закону ще не оприлюднений. Однак вже відомо, що у нього включена правка про виключення поняття «обмежено придатний». А в мене питання, як так вийшло, що цю правку у сесійній залі не розглядали і чому? Ну, давайте, по-перше, я поясню вашим глядачам, що в залі взагалі правки не розглядались. В залі розглянули тільки в першому читанні цей законопроект. Далі законопроект потрапив в профільний парламент на безпеку і оборони розвідки, де блоками розглядали, враховуючи і цей блок, це медичний блок, який стосувався 23 статті щодо тих, хто обмежено придатний, і бронювання. Але військові наполягали на тому, що їм потрібно або придатне, або непридатне. Обмежено придатний за час військового стану не потрібен. Тому комітет, не парламент, комітет прийняв рішення, коли розглядав ці блоки, цю правку, ну не правку, а пропозицію, перепрошую, бо це ж законопроект Кабміну, умовно кажучи, підтримати. Але я хочу нагадати, що зараз комітет вже розглядає правки від народних депутатів. Тобто, да, і якщо народний депутат, який подавав правку, що все ж таки це залишити, буде наполягати на цьому, комітет повинен знову за це проголосувати. Але навіть якщо комітет все одно не підтримує цю пропозицію, парламент все одно повинен буде за це голосувати. Тобто депутат, який буде на цьому наполягати, може ставити цю правку на підтвердження. Але вона фактично вже чинна. Ні, вона не чинна. Сам закон ще не прийнятий, тобто ми зараз живемо в парадигмі старого діючого законодавства. Тоді спрогнозуємо, якщо її ухвалять, що чекає на військовозобов'язаних, які під час оновлення даних ТЦК отримали висновок ВЛК про обмежену придатність. От на переогляді їх визнають придатними? Ну, я не знаю, це питання до відповідної військово-лікарської комісії. Критерії ж не змінилися? Ні, там якраз МОЗ запропонував пропозиції щодо зміни критерії, саме щоб там є перелік хвороб, на які все ж таки треба буде звертати увагу ВЛК, бо навіть я, коли проходив нещодавно ВЛК, там місяць тому актуалізувався, ну, мені сказали, зір який, я кажу, мінус 5, окей, будеш снайпером, дивіться. Тому тут питання в тому, що МОЗ формує нові критерії відповідних хвороб. І тобто, коли буде вже прийнятий цей закон, то і МОЗ обіцяє підтягнути, як це передбачено в законі, відповідні нові критерії, затверджені Кабміном. Це йде про 402 наказ. От закон ухвалюється, потім на підпис президентові, і потім ці норми, потім, вони одразу запрацюють. От скільки часу треба буде, щоб підтягнути ці всі підзаконні акти, змінити той самий 402 наказ? Я дуже сподіваюся, що Міністерство охорони здоров'я вже над цим працює, разом з Міністерством оборони, до речі. Да? Я сподіваюся, що якщо ухвалять закон, а це буде там, ну, можливо, десь через місяць, да? І президент його одразу, думаю, підпише, то от приблизно ми будемо мати там той же самий місяць-два, коли цей наказ буде змінено. Тепер припустимо, що обмежено придатні не пройшли повторне ВЛК у цей строк. За поважних причин чи неповажних. Що буде для них далі? І адже жодної відповідальності закон не передбачає. Ну, відповідальність у нас передбачається іншим законодавством. Все ж таки у нас є адміністративний кодекс, там інші кодекси. Цей закон не передбачає. Але навіть зараз, станом на сьогодні, у нас також є відповідальність, до речі. Ухилянтів ніхто не відмінив. І коли військовозобов'язаних громадян України відповідний критерій не з'являється до ТЦК, його подають в реєстр ухилянтів,
Далі по ньому працює поліція, там, ну, вони там якось шукають, подають в розшук і так далі. Це і зараз так є, до речі. Просто там є інші зміни до законодавства, я думаю, які ви мали на увазі, щодо штрафів. Але ще раз хочу наголосити, що це не наш профіль, не наш комітет, це до комітету правоохоронної діяльності. Я думаю, що ці процеси повинні рухатись паралельно. Але нас не залучали до розгляду цього законопроекту, який стосується підвищення штрафів. Пане Олександре, я тепер хочу, знаєте, про своє журналістське аспект розпитати. Поговоримо про той аспект, що от соцмережі і свобода слова. В документі прописано, цитую, військовослужбовці матимуть ті ж права на свободу слова в медіа і соцмережах, що й інші українці. Чи так це? Чи все ж таки буде обмеження, якщо це загрожує, наприклад, безпеці? І чи означає це, що військові все ж таки зможуть говорити про фронт відкрито? В тому числі не лише в наших ефірах, але і в соцмережах. Ну, там не зовсім так прямо написано. Скільки пам'ятаю, там все ж таки написано щодо обмеження розповсюдження інформації, яка стосується військових там операцій, тактичного, оперативно-стратегічного рівня, ну, там уже і так далі. Да? Я думаю, що так, військові зможуть говорити, писати, але, звісно, та інформація, яка є чутлива з точки зору проведення відповідної військової операції, я думаю, що це не думаю, а законом це все ж таки заборонено. І норми проти дискримінації за статтю і проти проти сексуального насильства. Про що йдеться і як працюватиме на практиці? Так, це теж не до нашого комітету. Ну, дивіться, як воно буде працювати на практиці, як зараз воно працює. Спочатку треба все ж таки з'ясувати, чи була ця дискримінація, чи було це насильство. Зафіксувати, я так думаю, це, а далі вже, ну, це, я вважаю, що за це повинно бути все ж таки відповідно, воно і зараз, до речі, є кримінальна відповідальність, але з більш жорсткими наслідками. Ну, і також, якщо ми кажемо все ж таки про Збройні Сили України, то відповідне керівництво і командири також повинні притягуватись до відповідальності, але ще раз хочу наголосити, це питання не нашого комітету, я, чесно кажучи, не дивився цей законопроект, бо він ще навіть не потрапляв на перше читання. Ну, на завершення, пане Олександре, на якому етапі законопроект? Який саме? Про мобілізацію? Про мобілізацію, так. Вчора допитати, тобто ми зупинилися на 2100 якоїсь правки, залишилось, я думаю, приблизно ще там 600-700 правок. Ну, тобто мої прогнози поки підтверджуються, що на початку травня законопроект парламент вже потрапить вже на розгляд парламент. Далі, звісно, там буде якісь політичні дебати з точки зору, ви знаєте, не всі ж депутати підтримують мобілізацію, хто ж продовжує працювати на якісь міфічні вибори для себе, якісь політичні плюси для себе. І будуть, звісно, ставити правки на підтвердження, якщо, звісно, парламент не застосує 116 статтю регламенту, дати кожній фракції по 5 правок, тобто, да, таку процедуру. Але якщо буде повне проходження законопроекту, це там, я думаю, буде приблизно, я так думаю, приблизно буде 500-600 правок, не менше, може навіть більше. Кожна правка по 3-5 хвилин на виступи і так далі. От порахуйте. Я думаю, все ж таки, що середина квітня десь кінець, він вже вийде на фінальну стадію, буде проголосований. Пане Олександре, дякую, що зупинилися в своєму русі і знайшли для нас час за ваші відповіді. Це був Олександр Федієнко, народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.